поліцейські і міста Луцька, і України будуть продовжувати розвиватися, продовжувати підвищувати свій рівень кваліфікації, проходити тренінги підвищення кваліфікації. Проте розвитку зазнає також і підрозділ як структура. Буде запроваджено дорожню патрульну поліцію і також у місті Луцьку. Буде запроваджено окремий підрозділ, який буде патрулювати місто Ковель і буде знаходитись в складі управління патрульної поліції в місті Луцьку. Додаткові набори будуть оголошені на початку 2017 року. Працювати патрульна поліція міста Луцьк, що наші хлопці вас не підведуть. Офіцер – це не те, що на погонах. Мені колись так сказали, офіцер – це стан душі. Гордо носіть це звання офіцера. І неважливо, як там, що у нас на плечах. Головне, що у нас отут і отут. Люди нам вірять, давайте не підведемо.